Тепер треба пояснити, власне, чому все суспільство Гетьманщини, значить, не перейшло в єдиному пориві на сторону Мазепи. На це були свої внутрішні причини, і їх треба розуміти. Отже, ми тут переходимо з тобою до соціальної структури Гетьманщини. Зараз воно розвисне, і ми продовжимо. Отже, соціальна структура Гетьманщини часів Мазепи і чому в критичній ситуації, тобто переходу Мазепи зі сторони Петра I на сторону Карла XII, все населення за ними пішло. В чому була причина? Як я вже тобі казав, у всіх цих прошарків Гетьманщини були причини Мазепи недолюблювати. Ось, і зараз ми розглянемо чому. Отже, на верху соціальної піраміди у нас ясновельможний гетьман. І всі гетьмани старалися створити свою династію. Ти пам'ятаєш, це почалося ще з Богдана Хмельницького. Ось, він хотів сина Тимоша зробити наступним гетьманом. Ось, і ми бачимо, от, Іван Самилович хотів, щоб у нього був, відповідно, там син гетьманом. Ось, і ось, відповідно, Івана Мазепи сина не було, але був там племінник. Такі воєнноруські були прізвища, але сам факт, що всі вони хотіли посилення своєї влади, оця якраз тенденція абсолютної монархії. Потім була генеральна старшина, але справа в тому, що здавалось би, Іван Мазепа, він готував собі кадровий резерв. Бачимо, бунчукові товариші, значкові товариші, це були люди, які не займали офіційних посад, не були полковниками, не були полковою старшиною, але вони мали ті самі привілеї станові, що й полкові сотенні старшини. Ось. І таким чином хотів Іван Мазепа в даному випадку заручитися їхньою підтримкою. Ось. Здавалось би, він мав на це повне право, плюс вони здобували освіту в Києво-Могилянській академії, який він здобув статус академії. Ось. Але в цій ситуації що сталося? Ніхто не був готовий. Тобто таємні переговори зі шведами велись. Ось. Але в критичній ситуації ми бачимо, все-таки одні побоялися, інші тримали нейтралітет. Ось. Тому вся старшина за ним не пішла все-таки. Ось. Хоча, наприклад, запорозькі козаки, вони підтримали Мазепа, хоча до цього недолюблювали. Ось таке було. Ми бачимо, що козацька старшина на закритий стан, тобто вони потрошку стоять панами, вони стоять потрошку шляхтичами. Він для них легалізує панщину 2 дні, ось про що ми говорили. Але в даній ситуації ми бачимо, що вся буквально старшина за ним все-таки не пішла. Далі, городові козаки. Ось. Це ті, що були в Гетьманщині. Війську Запорозькому. Їх було 30 тисяч, як я казав, на стороні, відповідно, Івана Мазепи опинилися в цій ситуації 5 тисяч із 30 тисяч. Запорожці, що характерно, навпаки, перейшли на сторону Мазепи. Ну, вони перейшли на сторону, якби, Карла XII проти Петра І. Бо і ці козаки Гетьманщини, і запорожці, вони боялися, що Петро І, він, якби, він зменшить автономні права Гетьманщини, і тому в цій ситуації, як ми бачимо, все-таки якась частина 5030 перейшла на сторону Мазепи в цій ситуації, а от козаки перейшли відповідно повністю. Там перемогла думка, що треба все-таки підтримати ці ситуації Карла XII, ну і відповідно заодно вже Івана Мазепу, хоч вони його до цього не любили. Так, далі. Далі ми бачимо, що були міщани, селяни, але у тих були свої причини. Мазепи не любить, я тобі вже казав, що ну, міщани були розорені від оцих постійних воєн, перепинення торгівлі через Балтійське море, бо там ж були якраз бої, північна ж війна навколо Балтійського моря. А селяни, щодо них вводилась панщина, 2 дні панщини були офіційно узаконені на початку правління Івана Мазепи, тому вони, як то кажуть, сприймали цю владу не так, як це було за Хмельницького, яку сприймали буквально як визволителя, що він їм свободу приніс. У даному випадку цього явно не було. Тому, як ми бачимо, все-таки так, що на одному диханні вся Гетьманщина підтримала гетьмана Мазепу, такого не було. На відміну від Хмельниччини, коли дійсно все тодішнє козацьке населення підтримало Богдана Хмельницького, як то кажуть, повністю. Тут цього, як ми бачимо, цієї єдності все-таки не було. Тобто суспільство Гетьманщини, воно було розколоте.